Пане Руслане, я хотів би попросити вас, з позиції вже власне людини, яка включена напряму в те, що аналізує Інститут дослідження війни, можливо, підсилити якісь моменти, можливо, зауважити, що щось виглядає дещо інакше із такої перспективи. Що відбувається на вашому напрямку фронту, Який висновок про зусилля ворога можна зробити із близької перспективи? По нашому напрямку традиційно тут зберігається найбільша концентрація особового складу і техніки противника, в тому числі передової. Сучасної постійно ведеться аеророзвідка. Ворог намагається безуспішно атакувати пішими порядками, пішими атаками, штурмами позиції, в тому числі і нашого батальйону. На сьогоднішній день ворог проводить, робить певні висновки, вчиться, і сьогодні вже піших атак менше, значно, зокрема там, де наш батальйон стоїть, але дуже активно почали використовувати скиди дронів, скидають гранати, воги безпосередньо на передові позиції, ГОПи, що завдає певних проблем нашим підрозділам. По інформації від бійців Легіону Свободи, які на інших напрямках, найбільша проблеми зберігаються в напрямку Масютівка, Серебрянське лісництво, Білогорівка, але, як тут зазначено вже і в тому звіті, всі атаки ворога успішно відбиті, ворог відкинутий, зазнав втрат в особовому складі і техніці. Дійсно можна підтвердити, що далекобійною артилерією знищуються великі склади з боєприпасами і з технікою, їхні ремонтні бази окупантів, зокрема в місті Креміна Луганської області та інших містах. Було внесено вогневе ураження по населених пунктах Площанка, Червонопопівка, де концентруються окупанти, їхній особовий склад. Зберігається висока інтенсивність обстрілів. І ці обстріли тривають не тільки з артилерії РСЗО, також ворог активно використовує штурмову авіацію і реактивні ракети великої дальності С-300, просто ними луплять по селам. Тому я б описав, що ситуація постійно напружена на всій ділянці фронту, але завдяки зусиллям Збройних сил, героїзму і професіоналізму лінія оборони, вона абсолютно стабільна, ситуація контрольована, і ворог, і навіть в деяких місцях є незначне просування Збройних сил, посадка за посадкою, метр за метром звільняємо українську землю, Луганщину і Донеччину.